Дорогі українці, українки, підсумки цього дня. Перше, дякую Збройним силам України, дякую воїнам ГУР, групі 13, 9-го департаменту. Сьогодні додалось ще безпеки у Чорному морі. І ще мотивації нашим людям. І це важливо. І ми крок за кроком очистимо Чорне море від російських терористичних об'єктів. Друге, провів сьогодні особливу тривалу нараду щодо одного з ключових питань цієї війни. А саме наших українських можливостей протидіяти російським дронам. Були на нараді Сирський, Уміров, Сухаревський, Шмигаль, Камишин, Федоров, Єрмак, Коростильов, представники виробників, представники розвідок, заслухав звіт щодо наявних розробок. Працюємо і над комплексами РЕБ, радіоелектронної боротьби, і над комплексами ЗРК вже близько половини наявних систем саме українського виробництва. Розробки наших людей і, звичайно, є і спільні проекти з партнерами. І, власне, розпочатих виробництва, заявлених на виробництво розробок, доволі багато. Головне тепер усі їх вмонтувати в практику застосування на фронті. Правильне налаштування та переналаштування на основі реальних бойових потреб. Правильна розстановка, правильна і системна інтеграція до тактики бойових дій. Правильна взаємодія між запитами фронту та можливостями нашої промисловості. Максимальне нарощування наших виробництв. А це, у підсумку, захист життя наших воїнів та розширення наших можливостей діяти на фронті. Від протидії російським орланам до знищення російської РЕБ. Цей рік має забезпечити для України більше результатів, саме таких, у відновленні безпеки для українських дій. Я дякую усім нашим розробникам і виробникам, і дякую усім, хто розвиває сучасний технологічний компонент в силах оборони. Усі фінансові, організаційні та регуляторні кроки, які від держави потрібні, держава зробить. І маємо усвідомлювати, що усе, що зараз наша держава, наші люди навчаться робити заради наших українських цілей у війні, обов'язково стане частиною українського експорту після війни, після досягнення наших завдань. Цілком справедливих. Глобальне значення України – бути донором безпеки, експортером безпеки. Українці вміють бути сильними і завжди тепер будуть сильними. І допомагатимуть іншим. Третє, чергове розширення наших міжнародних коаліцій, зокрема коаліції дронів. До Великої Британії, Латвії та Швеції приєднались Нідерланди, Німеччина, Естонія. Фундамент коаліції сильний, коаліція вже працює і сьогодні, до речі, нове засідання Рамштайн. Нарощування спільних виробництв і прискорення постачання головні дрони та ППО, пріоритети цього Рамштайн. І ще одне. Минулого вечора і ночі російські терористи дуже жорстко обстріляли місто Селидове Донецької області. Влучання по житлових будинках, по звичайній цивільній забудові, по лікарні. Прицільний російський удар по місту. На момент цього удару в лікарні було майже 150 пацієнтів, 3 людини загинули. Мама з маленьким сином і жінка, яка готувалася стати мамою. Мої співчуття рідним та близьким. Обов'язково російська держава отримує відповідь на цей удар. Ми обов'язково маємо перемогти, обов'язково досягти українських цілей. Безпека здобувається лише силою і сильними. Слава усім, хто б'ється заради нашої держави та людей. Слава усім, хто працює заради України. Слава Україні!